Команды «Олимпик», забыв Тайсон, номер 28. Thank you.
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Фома» в Україні. Інформаційний партнер – футбольний сайт «футбол.com». Весь футбол на одному сайті.
Шановні вболівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Грають вони, ви граєте ви. Thank you.
М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Бернар, номер 10. Шановні вболівальники, на стадіоні заборонено використовувати піротехнічні вироби. Thank you.
Got it.